Щорічно внаслідок пожеж гине та страждає значна кількість людей. В дим та попел перетворюються цінності на сотні тисяч гривень. Так, за поточний період 2011 року на території Коростеня та району виникло 183 пожежі, загальний збиток від яких складає 700 тисяч гривень. Та найстрашніше, що у вогні загинуло 15 осіб. Щоб новорічні свята та ялинка приносили тільки радість, слід дотримуватись правил пожежної безпеки. Бо, як говорить статистика, більшість пожеж виникає внаслідок необережного поводження з вогнем та електроприладами, до яких відносяться і новорічні гірлянди та прикраси. Наближається одне із найбільш улюблених свят нашого народу – це Новий рік. І улюблене свято малечі, тож у кожній оселі, у кожному підприємстві, на кожному закладі буде встановлена новорічна ялинка. І щоб дане свято не перетворилося на біду, дану ялинку встановлювати потрібно на надійну стійку основу, прикрашати ілюмінацію тільки за заводського виготовлення з дотриманням правил влаштування. Ілюмінацію підключати тільки за допомогою штепсельних розйомів. Також забороняється прикрашати ялинку целулоїдними ватою та особливо свічками. Основною причиною даного виникнення пожеж та ситуацій надзвичайних – це є застосування дане свято піротехнічних засобів. То щоб ці засоби не стали трагедією, не призвели до трагедії, купувати їх потрібно тільки в магазинах, які мають відповідну ліцензію та відповідні дозволи. Запалювати дані засоби тільки не поблизу місць скупчення народу, не в приміщенні, а на віддаленому окремому місці. І забороняється, якщо даний засіб не спрацював, підходити до нього, добрати в руки. Феєрверки, петарди, ракети та інші побутові іграшки завжди притягували увагу до себе не тільки дітвори, а й дорослих. Але рік у рік збільшується кількість людей, які отримують від цих забав каліцтво, термічні опіки та травми. Шановні батьки, зверніть увагу на даний період до малечі, щоб вони взагалі не користувалися даними засобами. А особливо звертаюся до керівників підприємств та закладів, де буде святкуватися дане свято, щоб вони додатково провели інструктажі з питань пожежної безпеки зі своїми працівниками під розписью у відповідних журналах. І хотілося б скористатися нагодою, привітати мешканців нашого міста та району з Новим роком та Різдвом Христовим і побажати, щоб дане свято тільки вам приносило радість. Захоплюючись радісними святковими клопотами, не слід забувати про елементарні правила безпеки. Тільки так ви зможете подарувати безпечне свято собі та своїм рідним.